Числівник це частина мови, яка означає кількість предметів, їх лік і порядок при лічбі. Відповідають на питання скільки який котрий. Числівники бувають кількісні і порядкові. Кількісні числівники вказують на кількість предметів 5. Вони можуть вказувати. Кількість цілих чисел 2, 3, дробових 2, 5 можуть бути збірними. Порядкові показують порядок при лічбі другий, третій, 128. Забудовою числівники бувають прості, складні і складені. Прості 2, 3, 5. Складні дванадцять, п'ятнадцять, складені сто двадцять вісім.